Сейчас за рахунок економії, я думаю, нам вдасться поставити цей бульвар. Що як далі поставити другий чи колись ще? Зараз я вам не скажу, ні, тому що в нас ще тільки там вже. Ви зрозумієте правильно, я їх розумію тих, ні, я тих людей, тому що вони раді були то, що їм хоч да. Це хоч так зробили на думку. Ну я вам скажу потім... ще одно так. Не є проблема в цьому году чи на слідуючий вже поставити ще один бульвар. У нас сіті будуть але проводку і двері треба зробити, щоб потім. Тільки що тихонько. Просто понимаєте. Я лично друбав вод. Серйозно, коли ми прийшли туди, ми побачили, який об'єм виконується, що повністю в другий поверх закритий, там нема нічого, знайти поли. Це знаєте, як починаєш вдома ремонт робити, думаєш, що це 10 тисяч, тобі хватить. Да, а потім, коли починаєш робити, щоб в нас не було таке, що ми зараз все закінчимо, потім будемо штрабити ну, розетки, оце все. Плітка на полу не в кожному случаї не повлияє на заміну проводки. Ні, правильно, але ж все одно там буде пиль, будуть діти. Ну, Сергій Владимирович, давайте ми. Тягнути короба, це теж вже воно. А короба по общественним порушення, там не дадуть боліть за коробу. Григорій Владимирович. Треба його зразу зашкрабити. Ну, бо так, так боліть. Пропозиція які? Михайло не є пропозиція. Підтримати. Знести зміни. Да. Як? Кажіть, не знести. Так, а що ви не знести? Програми соціальні. Зміни надо вже сум називати. Це треба підготувати. А давайте ми поставимо там 350 тисяч, а потім ні, це неправильно буде. Сергій Володимирович, а ви можете дати доручення від управління капітального будівництва ЖКХ, щоб вони прикинули, що це виявиться? Ну, управління мені настільки точно не прикине, це... Це на подрядчині. Може зробити підряд. Так, тільки подрядчині. Давайте поставимо говорили, бо, скажімо так, на місці спеціаліста того немає, який зможе більш виконувати дати. Ну ремонти йдуть, ви розумієте, якщо ми зараз будемо чекати одну сесію, другу, там вже ремонти йдуть. Давайте поставимо гроші, а потім вже будемо добавляти. Всі гроші осваюються. Не таким методом треба йти. А як ви? Подєцький? Ні, по центральній. По іншим методам. Ми туди вели вже 10 мільйонів. Освоїться все. А там куча грошей. Больниця. Центральна. Ні, Григорій Іванович, там освоїться все, тому що там зазора на додаткові роботи навіть. Там якраз копеечка в копеечку. Ну це на сьогодні, оце, що їжджу на наради, це на сьогодні. Копеечка в копеечку. Валентина Івановна, я думаю, а може зараз забити суму, а потім вже кінці-кінців буде економія? Так, робити то зараз треба. Тут же дизайн, то фінансів, вони ж не можуть розпочати роботи без фінансування. Ну так зараз прийняти 350 тисяч. Прийняти. От ви слово шукаєте, це як вдома, якщо не положив, чоловік чи жінка в сумочку, де не можна вийти. Є варіант зараз перегляді бюджету. Все знає, дивиться, де свободні гроші, що не розпаюється. Переложити з міста на місце, переложити можна, взяти гідне. Буде перерозподілення от цього вже перевиповнення. 5 мільйонів 375 тисяч у нас перевиповнення бюджету, ця цифра вже всім звісна. На училище хватить, так? Да не, не хватает. Если вы же все отдадите на училище, да, если вы проголосуете, то на больницу, то просто пропозиции... Как правильно записать? Вы понимаете? При перегляді бюджету, за виконання бюджету за перше півріччя 2016 року. Це коли? Коли це буде? Вересня? В перших числах. Серпня? Вересня. А коли ж? На результати 9 місяців обичні. На слідуючий місяць. Як не знайдуть гроші на поліклініку. Та вони до того часу завершать там ремонти. Ви розумієте, там вже плітку зняли, двері. Ну, розумієте, кожен хазяїн би робив, бо такого б не робив. Що спочатку положимо плітку, з однієї сторони і виконемо двері. Тоді що, на бюджет розглядати? Давайте на бюджет, як виконання. Ні, бо то потім пізно буде. Ну, з вересня. Ну, а зараз дивіться, зараз підсумки буде, що на сьогодні підведені. Ми зараз у нас, в принципі, всі деньги, що по освіті, по медицині, по... Ну, ми ж знаємо, що ми їх отримуємо, Сергій Володимирович. Чому ми не можемо виділити кошти, якщо ми знаємо, що ми отримуємо? От дивіться, ми робимо ремонт, да, я знаю, що мене чоловік завтра отримає 10 тисяч, так що ж я не можу взяти товар і зробити, а потім віддати. Сергій Володимирович, просто якщо ми зараз цього не приймемо, до вересні ми проголосуємо,
кінці вересня гроші попадуть, а роботи вже бригада точно буде. Ну, я по бюджетним вам процедурам не скажу, як це все. Я чітко, допустим, знаю по управлінню капітальних злитість, то всі кошти, які виділені, всі задіюються. Можна одне запитання. От дивіться, коли вам треба було, мені дуже запам'ятався перекресток Леніна і Батюка, звідти взяли, туди кинули. Ну, зняти з Батюка 350 тисяч. Так, іди сюди, звісно. Не тоже, а де Шаркова? Немає її, щоб вона нам посоветувала, як правильно зробити. Я балакала, вона сказала легко і просто. Що легко і просто? Я зверталася до Шаркова і казала, можна вона? Ну да, якось там. Ну я ж не розумію, як. Откуди зняти, Наталя Михайловна? Давайте з дороги. З Леніна. У нас є кошти. Ми вже знімали. А де вже взяли? 6 мільйонів. Що? Тендер об'явлений. Ми ж тоді ну, Сергій Владимирович, якщо ми просто заховали, тендер. А відтоді виходить, що будемо брати. Собирались просто заховати, що будемо брати. А тепер оказується, що ми про підсумки виконання бюджету. Може завалити тендер. І 5 мільйонів. Шановні, дорога, ну, розумієте, я все поняла. І вона зав'язує на воду, ну, і на лігньовки, на дорозі. Ніхто не спорить. Ви хочете сказати, що ви дітей не любите? Дорога важніє дітей. Що не можна, ніхто цього не хоче сказати, тому що є бюджетні гроші і є села. Це не буде. Як нам треба, ми кудись перекидаємо гроші. Я лично читаю, тут ніхто ніяких корисних цілей нема. Я думаю, ви подумайте на фіскажте, з якої статті. Суму 350 тисяч. А там Саша, питання в тому, як закон, законний спосіб. Скажи, откуди 350 тисяч? Законний спосіб. Ні, откуда ми знаємо? Давайте призводимо Шаркові, хай вона прийде, розкаже, скуда вам. Олександр, що це у вас така за позиція, вибачаюсь, звісно. Я скажу, як заступник міського голови. Ми придумаємо, ви вирішаєте. Ну це ж неправильно. Давайте всі разом. Давайте всі разом. Ми ж не... А як виноситься по остальним? Ну, тож, ж приблизні суми. Ні. Ну, які розрахунки даються. Звичайно, що воно приблизні, а потім вона сюди. От дивіться, управління капітального будівництва. До полугодія. Ми не просимо додатково ніяких таких коштів. Ми крутимося в пределах тих коштів, які виділені. Якщо ми десь виходить економія, десь перевиконання, я в межах видатків по управлінню перекидаю ці гроші. Розумієте? По медицині, так, такого там один рубаж, я такі об'єкти, всіх коштів на розрахунок не мати. Бюджетна комісія вже збиралася? Ні, завтра. Коли вона буде збиратися? Завтра. Ну давайте підійдемо до бюджетну комісію взяти програму соціально-економічного розвитку. Що як виконується, подивитися, де можна взяти. Якби перепозичити. Бо я ще буду точно таке саме запитання ставити. Наталя Михайловна, а скажіть, будь ласка, ми звертаємося, що внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на дитячу лікарню, що там доробити двері і електропроводку. Я не знаю скільки, але десь примерно казали 1350. Як це правильно зробити? Іван Іванович, може ви послухати? Я не знаю, як от Наталя Михайловна. Ви не можете сказати, програма соціального і економічного розвитку вже є затверджена. Де не осваюються гроші? Де ми можемо взяти гроші 300 тисяч, 400 тисяч і перенаправити на ремонт дитячої? На сьогоднішній день в мене такої собою інформації, які не виконуються, а які будуть виконані, в мене таких даних немає. Да. У нас виконується план соціально-економічного розвитку міста, він виконується. І на кожній апаратній нараді всі головні розпорядники звітують про хід їх виконання програми. І що, нема, серед тих всіх пунктів нема такого, що буксує? Я не повірю. Поки я не володію такою інформацією. Ви можете взяти завтра цю інформацію на бюджетну комісію? Я можу взяти інформацію виключно, що профінансовано. А не за головних розпорядників такої інформації в мене немає. В програмі є кількість грошей, правильно? Так, так. І профінансовано стільки, відняти ми вже зуміємо. Які ж роботи в роботі, то що працювати, це не значить, що робота не відділася. Ви сказали 350 тисяч, і от я сижу, сам собі прикидаю. Двері, заміна проводки, шпапльовка, штукатурка, покраса. Ну двері казали 260. Послухайте, там не 60 ніхто не візьме, ви бачите, скільки там дверей? Бачили, читали. 40. 40 дверей? Так.
От почалося. І які це за 60 тисяч 42 рік тому? Це в наше время... Ну, Сергій Владимирович, ви вдома делали так ремонт, що залишить двері, Наталя Михайловна, а потім... Наталя Михайловна, вдома я ж так само розчитую, що я можу зробити на виділені мені кошти. От є мені тисячі гривень, а дивіться, заміна проводки. Вона за собою у нас зв'язується. Я не кажу, там приживати, шпакльовка, шпакльовка, покраска стін. Міняємо проводку, треба міняти розетки, виключателі, треба міняти освітлення плафону, ви ж бачите, теж ви там страшні. Потім, по палатам теж саме. Дивіться, ми знаєте, як ми ходили і там дивились, там високі потолки. От Іван Іванович казав, у них нефтяники вкинули по потолку оці кабеля і поставили отакий потолок. Все, а проводку вже робити, кожну кімнату можна робити потім. А він стоїть, це, ви думаєте, це потолок безплатний? Я знаю, скільки він стоїть. Ну, я за що говорю? А ну, дивіться, якщо ми, кинемо тільки коридор, не будемо розводку робити. Розводку тоді можна робити в кожну кімнату окремо, потім, на наступний рік. Ні, дивіться, що у нас вийде. Якщо ми кидаємо по коридору, проводку і не заводимо в палати, то смисл цієї проводки. А смисл в тому, що підведемо до боляра, до санузлів поки підведемо. Підведемо все, куди нам потрібно. В палати підводити не будемо. Смисл тієї тої проводки по коридору, бо вона там нужна. Тут же вопрос якраз по санузлам, по столовому і по палати. Там, де люди можуть щось підсоєднити. Там розетки практично немає. Там дві розетки для персоналу. Я ж не знаю. А вынести палату два провода и заизолировать их? Ну, если менять проводку, то не надо менять. Я понял, а вы решили, что давать не будем, да? Нет, Наталья Михайловна, ну, я вам кажу, как строитель, если не менять, то не надо менять какой-то жизнь. Как технично можно сделать кошти? Если вы говорите, что есть первое наконание, но если эти деньги дадут в конце вересня, ну вы пробачите, там уже ремонт закончится. Не буде ж ніхто дитяча лікарня. Ну як же ж можна це зробити? Наталя Михайловна, коли буде насильство, буде санепитання. Де їм поміняти, коли плитка буде лежати з одної другої сторони? Важкі голова ставить винести на цю сесію. У нас сьогодні ми тільки отримали річний звіт. Казначейство тільки виключно в електронному форматі. Ну ми його максимально зжали короткі терміни. Два дні мені його в опрацювання для формування текста документу. Звіт. Два дні. Через два дні він буде готовий. Я тепер депутати його будуть розглядувати. В п'ятницю о 13-й годині я беру зобов'язання на себе. Хорошо, як правильно це зробити? Ви вважаєте, що вересні, давайте вересні, але вносить це все. План соціально-економічного розвитку, що таке план? Він може бути, в цьому році ми його максимально зробили, що він відповідає бюджету. Але план соціально-економічного розвитку, він має право бути більше затверджений на якусь перспективу. Тобто його можна включати в програму соціально-економічного розвитку. На цей рік? На цей рік. А потім уже перерозподілі коштів або в разі невикористання якихось коштів можна буде направляти в першу чергу на... Ні, тут не за це мова йде. За те мова йде, що закінчиться ремонт, а потім... Потім ми виділимо кошти і давай... Ремонт закінчити не можна. Як на сьогоднішній день законно? А чого вирішили? Хто приймав рішення про відео робіт і перелік робіт? Куди дивився той завідуючий? Ми прясали від самого болючого, криша. Так, криша, так. Пробували кришу. А зробили кришу. Був залишок коштів. Стало, тепер це захочеться. Ні, вона була розуміє, дійсно, що це ще проводка. Сергій Владимирович, чесно, лікарі дуже задоволені. Вони на таке не розраховували, вони довольні. Але розумієте, знаєте, як вона починає робитися, вони кажуть, господи, аби нам це зробити, щоб ми вже другий етаж закрили і все. Отак, не то, що там робиться багато. Ні, напевно. Ми з вами говорили, тут я повністю саме согласен. Старий етаж, якщо закінчує, то повністю. З усіх повністю. У нас пораження, одна криша, пам'ятаю, і все було. Ні, там ремонт і вікна. І вікна планувалися. А, кстати, ми забуваємо, криша пішла, вікна пішла. А це те, що було, а це вже пішло вже. А це якщо питання зекономити? Вопрос був санузлов, це йшов третій нас питання, тому що треба було їх відновити місці з душевими. А потім вже ми знали, що отож дивились по палатам, де лінолеум, там страшний роздертий був. І встановлення плітки по коридорам.
Плюс, плюс, каналізація ми проспускали ж на перший етаж повністю поміняли. Так, які пропозиції? Довбанності нашу роботку на свій рік. Але ж там стіни то не ремонтуються. Стіни ж не ремонтуються, нічого там наново довбачні повністю. Тому що ми не вважаємо, чи як буде перевиконання за підліччя, чи як. Щоб ми розуміли, що якщо буде перевиконання, я буду Ірина Константинівна. Завтра щось дасть, коли Наталя Михайловна прийде на бюджетну комісію. Рішити щось на ній можна буде, чи це буде даремна трата часу? Як правильно вийти? Буде винесене питання ПТУ, правда, тому що джерело направлення коштів буде тільки в перевиконання бюджету. І ми виносимо затвердження звіту, ну скажімо, легалізація перевиконання бюджету. В разі прийняття звіта там буде офіційний висновок, наскільки перевиконано бюджет на 5 397 000. Це буде окреме рішення. Правильно? Ні, 397. Це буде окреме рішення. Ні, це буде зміни до бюджету, в якому в пояснювальній записці буде офіційний висновок. Це на цій сесії? На цій сесії, ну я не знаю, як будемо виносити на цю сесію, не будемо, але. Сам текст документа, він буде тільки через 2 дні. Понятно. Наталя Михайловна, скажіть, будь ласка, а ми можемо якось, я не знаю, як правильно сформулювати. Щоб потратити гроші свої, щоб не було. Перевиконання, ну, вони ж дуже ж, отут же буде дилема. І депутати скажуть, воно ж на сайті не висіло в повному об'ємі. Ні, воно висить, ну, воно не в повному, додатка немає. І ще, тому що ну, його ще немає по... Так, хорошо. Ну, що робити? Скажіть, будь ласка, що, яке нам винести рішення? Хорошо, хай буде позже, але ми чітко повинні розуміти, що якщо в нас є перевиконання плану, то це якби першочергово. Рішення ви не можете винести, тому що... А чому комісія? Ми можемо пропонувати... Доручити, щоб щось там прорахувати, але не рішення. Тобто на сесії нам не виносимо. Це ж немає питань, ну, що ви розглядаєте? Це ваша пропозиція, що от ви побували там, побачили, і ви пропонуєте, правильно? Обрахувати. Обрахувати спочатку. Яка сума повинна бути? Ну, а потім же... на наступну сесію виносити, чи як? Розробити да, проєкт рішення, чи як? Ну це ж я і просив Сергія Володимировича, що він доручив управлінню капітальне будівництво, щоб прорахувати. Я про це говорив з підрядником, напряму, щоб у нас було управління. Ну це вже таке діло, я думаю, управління розробити. Тобто як зараз ми можемо записати? І раніше, чим це хорошо, але щоб ми чітко розуміли, що ці кошти прорахуються і тоді будуть робити. Це ми поки протокольне долучення можемо, так? На УЖК. І то... Ну ми не будемо казати просимо вас. Як-небудь ми вже ж... Так. Просимо вас виділити літр водки, вирішити пользуватися. Временне, да? Да. Не довшить, а временною пользу. Хто нам посвідує, як нам правильно це записати? Щоб ми розуміли, що там з 1 вересня, якщо будуть ці вже 5 395 000, я думаю, ні в кого рука не підніметься, щоб не проголосувати за те, щоб дітям виділити ці кошти. Щоб доробити це другий поверх, щоб там все було добре. Першим пунктом у нас повинно бути, щоб вони прорахували, скільки конечно, коштів треба, а тоді вже ті кошти розглянути. Кому доручити? Враховуючи пропозиції, депутати, управління, капітання, будівництво і вже так. Долучити, да? А звіт по ідогам першого півріччя буде, не? Готуємо. Що зробити, Валентина? Управління ЖКГ, що зробити? Долучити, прорахувати? Прорахувати потребу коштів на завершення ремонту другого поверху. А саме? В дужках перерахуєте. Проводка, зверху. Потребу в коштах на добудову, так? Чи як? Ні, ні. На завершення ремонту. Добудова – це ремонту. А вона на капітальному ремонту? В дужках. Проводка, стеля, заміна дверей. Капітальна проводка, стеля коридору, так? Ви можете так не розписати, напишіть, що прорахувати необхідність коштів для повного завершення капітального ремонту другого поверху. Та тоді туди можуть насунути ще і шпакльовки. Ні, ну ми допустимо. Взяти тільки електромережу і... Не треба, конкретно. Конкретно, так? Так.
проводка стеля коридору і заміна дверей. Так, закінчила по цьому питання. А, Сергій Володимирович, ще скажіть, будь ласка, а косметичний ремонт не треба? Звісно, можна. А, саме зла, буде зробити нічого не зміняло. Ви стайки поміняли по першому второму і то ставте. Члени комісії, питання опрацьовано, хто за те, щоб долучити одноголосно. Іван Іванович, давайте ваше питання. Це також похоже питання, але це чуть-чуть. Сергій Володимирович, я би хотів, щоб ви доручили управлінню капітального будівництва все-таки опрацювати питання виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт чи на будівництво нового колектора, який йде від лікарні по будинку. Сказали, що нема. На Петровського колектора є проєкт на санацію. Тоді 2 мільйони коштів. Проєкт є. Тобто тут треба заключати, тепер треба... Де виявляти? Ні, а можна говорив, Сергій Володимирович. Тоді не пишіть поки. Звісно. А тепер раз чую. Мене не Петровська цікавить, мене цікавить те, що йде попри Петропавлівська, Київська, ну там, де копають. Бо в кінці... Де розкопано вже. Так, бо кінці кінців там вже тече, коли ми запустимо, а ми все-таки, якщо ми робимо ремонт в лікарні, ми плануємо її запускати, правильно? В січні місяці, ці два поверха які, то воно десь буде вже тоді до нас текти. Це вже втекли. Так, а що ви не хочете? Ну, Григорій Ніколаївич, а що за проєкт? Тому що я... Проєкт на санацію. 2 мільйони 200 Потім вирішили, потім де? Об'явили тендер в 11-му году, він не состоявся, тому що дуже мала сума була. Я спросила, сказали, що немає. Потім суму наростили і більш проєкта не об'являли. Санація однозначно вже ні. Тому що труби попросідали в різних рівнях, і санацію туди ми протягнути, і замести діяльність. Там в даному проєкті учитувалося різні рівні колоси, там це вже учитувалося. Там вже проблема той, що вона... Так як правильно пускати? Цей проєкт... Дивитися ж надо там. Я вам скажу так, ми обрахували вартість виявлення проєктно-кошторисної документації. На сьогодні стоїть 160... Та ну проєкт є, вже їм вже схвати проєкт не робити. Скільки не робимо, блін? Це не шейко, це ми... Вартість... Все одно, чим слово даватиме водоканал Шейка, що треба дивитися на той проєкт. Проєкт там є. Де купити? А де можна подивитися цей проєкт? В ЖКХ. А скажіть, будь ласка. Там пол його переробляли під їхні. Вони ж канраз в нові претензії у водоканалу. Я, по-моєму, не доробили до конца ціни, а це ніхто не затвердив. Отой проєкт. Ото, що переробляли, тому що Шейко, наскільки я пам'ятаю, розговор, якщо це... Раз, яке буквально в громаді. Що Шейко там не підписував, щось не погоджував через те, що там не йшли якісь... Такий сам Шейко це буде, Шейко це буде, кожен раз. А скажіть, будь ласка, тоді хай Шейко і робить. Це ж його він зараз керує тими документаціями. Це його... Хай бере і робить. Ні, я так просто не пойму, з якої там сторони Шейко. Видасть він технічні умови. Погодження, капітальний план – це наше. З такої сторони, що на сьогоднішній день він знаходиться в оренді експлуатації даної оборудовання. Він за ним дивиться. Ні, совершенно вірно. Технічні умови, від як сплатуюча від нас завізжається. Будівництво, будівництво, реконструкція – це привід. Капітальний ремонт брати – це наше. Це ж доручення, не рішення. Ну ми ісходили з того, що запрошували їх, що вони подивилися, як це зробити, воно встроєно експлуатуючу реалізацію. Вони там давали різні уровні. Колодці, це все працюючі тоді в мене буде друга пропозиція. Я все-таки, Сергій Володимирович, раз вияснилось, і слава Богу, що цей проєкт є. А то, навіть, скоріше всього, забудьте за цей проєкт вже дійсно. Тоді дайте доручення управління госпітального будівництва. А що кошти будуть використані на проєкт? Для його опрацює, якщо він годиться, щоб ми заключали вже на слідчий його проєкт, я перевірю, що там за проєкт. Ну, тебе за 240 тисяч робити той кусок, чим ще проєкт на забити. Ні, ну я знаю, що Ігор Юрійович в минулому році казав, що кустками ми робити не будемо, бо воно там все гниле, його треба все зробити раз і навсігда. 100%. Заб'ється так, що... Давайте так, питання є, я на слідчу комісію, чи як там, я вам доповім по цього проєкту. Зараз ми нічого не зможемо робити, нічого, тому що не повністю. Тому що я рахував так в тому направлінні, що на повністю строїть в другому місці, рядом зі старим повністю новим. Документи 5 місяців, 2 половини дня забираєте. Це приклад.
Ну, я спрашивала, сказали, що нема проєкту. Я ж якби не те саме. Просто... Наталя Миколаївна, я чого так і казав, тому що ви знаєте, я ж працював все время на прориві в тому, щоб робити новий проєкт на будівництво, а не там не на знаці, не на щось. Зробіть раді, щоб навіть увіді не побачили. А якщо нову робити, нову лінію, то вже треба? Конечно. Шановні члени комісії, засідання закінчене. По цьому стадіону Івана Івановича питання ми просто не обладаємо інформацією. Ні, не можемо нічого. Ні, доручити до слідчої комісії, розберуться, розкажуть. Так, скажіть, будь ласка, що доручити, як з'ясувати питання проєктно-кошторисної документації на будівництво чи на реконструкцію, що там? Як колектора побудови Петровського, Петропавлівського. Ну, зараз тепер надати проєкт. Проєкт він називався по вулиці Санація колектора по Петровську. Так. А ще Григорій Миколаївич, ще раз, будь ласка, доручити заступнику міському голови Мяктем'янову з'ясувати питання проєктно-кошторисної документації на колектор Петровського. Вивчити питання. До побачення. Спасибо.